Кадирівці влаштували перестрілку в Урзуфі на Донеччині і вбили 7 цивільних. Була інформація, відомо, що між ними та місцевою військовою комендатурою виник конфлікт. Про це сповіщає радник мера Петро Андрющенка. За його словами, попередньо військовослужбовці лідера Чечні Рамзана Кадирова прибули під Маріуполь, нібито на відпочинок. Спершу між ними та рашистськими військовими зав'язалася суперечка, в ході якої ти почали здирати один з одного погони. Закінчилося все стріляниною та жертвою. Жертвами не вперше ми чуємо про те, що конфлікти є між кадирівцями та кадровими рашистськими військовими. І, в принципі, ми бачимо, що до тих самих кадирівців, до них особливе ставлення. Тобто, вони почувають там певну безкарність зараз. Вони самі становлять загрозу до тих, хто підпорядковується Шойгу. Тому що з ними неможливо нічого зробити. От питання, де в Росії є інституція, яка може їх зупинити? Її ж не існує. Путін сам створив цю ситуацію. Це те, про що ми говорили. Монополія на насилля центральною владою втрачена, монополія на закон центральною владою втрачена. Центральна влада не має жодних механізмів для того, щоб змусити виконувати свою волю. Кадирів, це абсолютно очевидно. Більше того, такі явища ми спостерігаємо всі ці 8 років. Років окупації українських, 9 вже років українських територій. Це було на Донеччині, Луганщині, безумовно, в Криму в меншій мірі, але тим не менш в Криму теж кадирівці, вони фактично експропріювали цілу купу майна, їм ніхто нічого не міг з цим зробити, вони займалися захопленням озброєним. Але зараз от для нас буде ключовою точкою, коли всі ці процеси перекинуться в саму Росію. А вони перекинуться, до цього залишилися лічені місяці. Бо Пригожин і те, що він зробив, було тільки першою ластівкою. Там же ж не тільки Пригожин підняв, ну, фактично економічний бунт проти Кремля. Він, зрозумівши, що його намагаються позбавити його ресурсу ЧВК «Вагнер», він просто підняв бунт, пішов на Кремль. Але ж згадайте, як поводив себе Кадирів. Він не захотів, він з одного боку казав Путіну, так, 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 я вірний піхотинець, я поїду і зупиню Пригожина, а з іншого він там їхав ледь не добу, 5 кілометрів, все він і все одно зарано приїхали і не знали, що робити, стояли на в'їзді до міста. О, да, от така була в них проблема, тобто Кремлю ніхто не підпорядковується, просто зараз відбувається оцей, ці процеси, вони говорять, вони вже хаотичні, це не сплановані речі, це просто... Ну, тобто це така реактивні такі речі, так? Тобто щось відбувається, тоді вони реагують. У них немає якогось зараз чіткого бачення, стратегії. Так, безумовно, якісь, це ж не особисто Кадирів з Шойгу поперестрілялися. Якісь люди з якимись людьми, і ти не можеш вже зупинити ці процеси. От що відбувається. Росія втрачає державні інституції. До речі, щодо ЧВК, це теж цікава інформація. Російський міністр внутрішніх справ в нещодавньому виступі, і ця інформація опублікована на сайті Міністерства внутрішніх справ, він сказав про те, що російські правоохоронні органи стрімко втрачають кадри. В них зникають кудись їх поліцейські і спецпризначенці. Вони просто зникають, тобто вони звільняються з посад, куди вони подіваються, невідомо. В армію вони не йдуть, вони ж всі військово зобов'язані. І він передбачає, що, можливо, вони якраз підписують контракти на ці ЧВК, в яких вони відсиджуються, щоб не йти на фронт. Але де ці люди, де вони тепер приписані, де вони існують, вже тепер не знає навіть Міністерство внутрішніх справ. Це цікава інформація. В них скоро станеться така ситуація, що вони вже і мітинги не будуть їм розганяти. Так, і знаєте, тут теж британські розвідники цікаву інформацію публікують про те, що Кадиров ослужується перед Путіним, посилаючи свої ці тік-ток-війська на фронт. Пишуть у Твіттері, що війська, сформовані на території Чечні, відіграють помітну роль у війні з Україною. Так, Кадиров демонструє свою відданість Путіну. У зведенні у заяві від 10 серпня чеченський лідер Кадиров визнав присутність батальйону «Восток Ахмату» за пеклому протистоянні на Оріхівській ділянці фронту Запорізької області. Підкреслюється роль одного з головних чеченських підрозділів у цій ключовій області. Ну, ми розуміємо, звичайно, що боєздатність цих тік-ток-військ, але навіщо зараз Кадирову заручатися ось такою підтримкою Путіна? Чому йому зараз важливо показати лояльність господарю Кремля?
Ну, це імітація, тому що йому важливо демонструвати лояльність, щоб не проявляти її. Бо інакше для Кадирова важливо зберегти свою гвардію. Тому навіть ті війська, які воюють, це ж не чеченці. Це якраз вони збирали по всій Росії, наймали людей, це рекрутовані зазвичай росіяни, ну, русські, які обучені, які воюють. І ми бачимо, що справжня чеченська гвардія кадирівська, вона не воює. По-друге, я би дуже обережно ставилася до всіх цих повідомлень британської розвідки, тому що частково вони беруть свою інформацію з відкритих джерел. Ми бачили це на кейсі Тейшери, коли суцільні плітки, які потім видаються за непідтверджені, до речі, плітки, які видаються за розвідувальну інформацію. Те, що це озвучують розвідники, це не означає, що це розвіддані, які здобуті за процедурою. Це може бути якраз перегляд тих самих тіктоків, де невідомо, так, людина зняла тікток, але чи вона воює, ніхто не розуміє. Але натомість ми чуємо, що кадирівські війська якраз приймають участь в цих загонах, що якраз вони не дають російським мобілізованим і російським зекам залишити поле бою. Більше того, вони приймають участь в цих розстрілах, в тиску на російських військовослужбовців. І ми чуємо, і це дані української розвідки, перехоплення, де мобілізовані скаржаться своїм дружинам і матерям, що, мовляв, нас тут ледь не продали українцям, бо живими ми не вийдемо, і нам сказали, що не вийдемо, і, скоріш за все, наш командир взяв гроші, щоб нас прибити. Ну, тобто, такі в них розмови ведуться всередині. Тому присутність кадирівських військ я би розцінювала не як позитив для російської влади, а, скоріше, негатив. Тому що те, що вони роблять, настроює російських військових якраз проти Кремля. Всі ж розуміють, що все це кришує Путін особисто. І коли ти йдеш в бій, а в тебе за спиною хтось тобі стріляє в спину, то ти починаєш ненавидіти і його, і того, хто йому це дозволяє. Тому все це процеси руйнації, остаточної руйнації російської армії.